нам приходять платіжки, вони дуже, дуже такі кущучі. Ужгородка Анна Береш – пенсіонерка. Проживає у квартирі з чоловіком. Каже, у попередні роки отримувала субсидію. Раз ціни ростуть, і як ми будемо укладатися у ці гроші, просто переживаємо за це, що як ми будемо могти сплачувати за все. І чи нас будуть повідомляти, який буде порядок сплати субсидії, чи будемо отримувати, чи ні, яким категоріям будуть назначати субсидії. Для отримання субсидії потрібно заповнити нову заяву та подати декларацію. Проте бланків для цього у департаменті соцполітики наразі ще немає, каже його директорка Алла Келемець. Але ми на наступному тижні очікуємо їх і додатково повідомимо містян про те, що є вже нові бланки і можна буде звертатися. Подати нову заяву і декларацію люди зможуть, або прийшовши до нас, до департаменту соціальної політики, або відправивши поштою, або на сайті Міністерства соціальної політики, заповнивши онлайн заяву та декларацію. За словами Алли Келемець, відмовити у субсидії можуть, якщо отримувач, члени його сім'ї або будь-хто із зареєстрованих у помешканні впродовж року перед зверненням купив щось дорожче за 50 тисяч гривень. На час призначення субсидії має на банківському рахунку понад 100 тисяч. Придбав машину, якій менше 5 років. Або купив іноземну валюту більш як на 50 тисяч гривень. Оксана Ушакова, Андрій Гісим. Новини на Суспільному.